Вчора прозвучала в Києві від уповноваженої з прав людини пані Москалькової, яка прибула сюди на суд до Вишинського і заявила, що в неї немає мандату займатися питаннями звільнення і обміну росіян, які засуджені в Україні за важкі злочини, на українців. Це цікаво, тому що в Мінську українська сторона минулого разу 13 листів передала на Гризлова і російську делегацію з вимогою такий обмін здійснити. І вже цього року ми двічі передали всі ці самі списки, 25 на 25. І ми чуємо від Гризлова весь час, що та, ну, це ж не Мінську має обговорюватись. На це є мандат наших уповноважених Денисової і Москалькової. Тобто одна рука, не знаю, що робить друга, рука в Російській Федерації, і ви в них запитаєте хоч одне прізвище, крім Вишинського. От вони знають з цього списку 25 кочковість. Нікого вони не знають. От хто забуті, так це ці люди. В цьому контексті, дорогі мої, я хочу сказати, що вчора з представником України в тристоронній контактній групі паном Євгеном Марчуком ми направили відповідне звернення з усіма цитатами Москалькової на пана Гризлова, з проханням, що, дивіться, ваша коліжанка, пані Москалькова, заявила, що в неї немає мандату, і що цим займається тристороння контактна група. Власне, це саме говорить вам і українська сторона протягом всіх років. Ми вимагаємо 27 березня під час наступної зустрічі в Мінську 107, що першим питанням стояло саме звільнення заручників і політв'язнів. Ми ще раз наполягаємо на формулі 25 на 25. Ми готові передати 25 росіян, засуджених в Україні, в обмін на 25 політв'язнів Кремля.